Досудове розслідування у справі екс-директора міського департаменту освіти Романа Миколаєва завершується. Про це сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді повідомив слідчий Олег Крищук. Доказами, які підтверджують вину підозрюваного, це є протокол огляду місця пригоди, протокол огляду транспортного засобу, висновок судово-медичної експертизи, вказано ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, висновок судово-токсичної експертизи, де підтверджено, що в час ДТП підозрюваний керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, також перевозив на час ДТП також перевантажений транспортний засіб, фактично перевозив пасажирів непристебних пасками безпеки. Перед моментом зіткнення транспортний засіб рухався з перевищенням швидкості, це 102 км за годину. Сторона обвинувачення подала до суду клопотання про продовження арешту Романа Миколаєва до завершення досудового розслідування. Сторона захисту підозрюваного жодним аркушем матеріалів кримінального провадження не ознайомилась. З вказаного я можу говорити лише про одне, це про умисне затягування строків досудового розслідування. Тобто про небажання знайомитися з матеріалами справи, таким чином затягування процедури направлення обвинувального акту до суду. Фактично, із цих підстав сторона органу досудового розслідування вимушений був звернутися з даним клопотанням. Адвокат Романа Миколаєва Максим Шевчишин каже, ознайомився із половиною матеріалів справи свого підзахисного. Ми жодним чином ні одного разу не затягнули. На сьогоднішній день вказаного слідства повністю упереджене та необ'єктивне. Як я ще раз повторюсь, нам відмовляють у проведенні всіх слідчих розшукових заходів, без винятку. Ми просимо провести і слідчий експеримент за нашої участі. Ми просимо провести інші слідчі розшукові дії, які були предмети розгляду слідчим судей. Все це нівелюється повністю. Лише одна сприймається позиція слідства. Миколаїв винуват, оскільки він начальник управління освіти, попав в ДТП, має перебувати під вартою. Звільнити Романа Миколаєва з-під варти і відправити під домашній арешт – це можливість для підозрюваного втекти за кордон чи скоїти інше правопорушення, каже слідчий Олег Крищук. Сам екс-очільник департаменту освіти таку ймовірність відкидає. Сьогодні на російських сайтах безліч інформації про те, що я нібито готував якісь загони, які будуть під час Революції Гідності воювати на стороні Росії. Це загально відомо, це знають в місті. Саме по тій причині виїжджати на територію Російської Федерації не просто не можу. Це було б абсолютно безглуздя. Окрім того, нічого не заважає слідству клопотати про вилучення закордонного паспорту, вилучення права, аби я нібито міг би вчинити якісь правопорушення. Рішенням суду Роман Миколаєв перебуватиме під арештом у СІЗО впродовж найближчого місяця. Клопотання задовольнює та строк тримання під вартою підозрюваного Миколаєва Романа Дмитровича 28.02.80 року новочу продовжити до 29 жовтня 2018 року включно. Ухвала діє по 29 жовтня 2018 року включно. Підлягає негайному виконанню після оголошення. Може бути оскаржено до апеляційного суду Хмельницької області протягом 5 днів з дня оголошення. Ірина Аріон, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.